Сьогодні у мене особливий гість – це журналіст «Правди наживо» Марія Шиманська, яка сьогодні весь день слідкувала за подіями в облраді. Вітаю тебе, Марічко. Вітаю. Марічко, цілий день ти була там. Розкажи, якою була атмосфера? Насправді, сесія мала бути досить серйозною, так? Мав звітувати і очільник області, і облради. Чи відповідала, власне, атмосфера там тим подіям, які відбувались, і порядку денному? Ну, сказати, що сесія була легковажною, це зовсім нічого не можна в такому ключі говорити, тому що всі знали, всі чекали звіту двох керманичів області. Це важливі люди в нашому регіоні, від них багато чого залежить. І журналісти, і люди, які прийшли просто послухати звіт, або звернутися зі своїми проблемами, ставились до цього дуже серйозно. А багато, до речі, було таких людей, що просто з вулиці прийшли послухати? Ну, я не можу сказати, що було багато, але люди прийшли. Вони прийшли зі своїми проблемами передати звернення депутатам, але коли заходила мова про початок звіту Олега Михайловича чи пана Ганущина, в залі панувала абсолютна тишина. Це буває вкрай рідко. Я працюю на сесії вже не вперше і можу зазначити, що дослуховувалося до кожного слова, нотували кожну цифру, яку показували очільники, але були низка зауважень. Це було таке досить вагоме, і я вважаю, що на цьому треба сконцентрувати. Марічко, ми обов'язково сконцентруємо на цьому увагу і поговоримо про це більш детально. Однак зараз пропоную тобі подивитися пряму мову Олександра Ганущина, так, голови області, який, власне, сьогодні звітував, а після свого звіту доповідав журналістам про те, як це було, і свої емоції. Слухаємо його пряму мову і продовжуємо. Ми достатньо послідовно працюємо, ми здатні відділяти господарські питання від політики, і ми хочемо, щоб Львівщина рухалася вперед. Тому я дякую всім за висвітлення цього процесу, я дякую депутатському корпусу за підтримку в частині мого звіту. Дивись, Марічко, якщо подивитися і послухати так голову обласної ради, складається враження, що в нього хороший настрій, все добре, попри те, що йому навіть не вдалося зачитати звіту. Я правильно тебе розумію? Йому не дали зачитати звіту, він почав виступати, але він сказав, що кілька місяців тому він прозвітував публічно, перед народом, у прес-клубі, і так депутати вирішили, що не варто слухати голови обласної ради. Що нічого нового не почують? Нічого нового не почують, хоча в мене були запитання до пана Олександра Ганущина. А скажи, які в тебе були запитання? Мені особисто конкретно хотіло дізнатися від нього, так всі б'ються в груди, запрацює перинатальний центр. Друзі, ми відкладаємо на моїй пам'яті відкриття перинатального центру в п'яте. Цього він не дав відповіді ні на брифінгу, ні під час свого звіту. Вони говорять, ми даємо гроші, ми знайшли гроші в бюджеті, ми знайшли гроші знову на перинатальний центр. Ви молодці, але коли він нарешті запрацює? Далі. Гарний настрій, я розумію, та 52 голоси за, зважаючи на те, що ніхто не виступав, аби там не визнати роботу незадовільною, як було в Олега Михайловича, що 12 голосів дали за те, щоб його роботу взагалі визнати незадовільною. Але Ганущина звинуватили в тому, що гроші роздаються певним колам, тобто зацікавленим особам. Тобто нецільове використання, так йому закидали? Так, закидали. Закидали йому кланову раду, що, в принципі, я такого ще не пам'ятаю. Ну, я доволі молодий журналіст, і зі мною можуть не погодитися більш досвідчені мої колеги, але мені дивно, чому Ганущину не дали слово і прозвітувати про кожну копійку витрачену, про те, що вдалося зробити, а що не вдалося зробити. Ну, натомість звітував Олег Михайлович Сонютко, так, давай послухаємо і його пряму мову, як він також на брифінгу уже після свого звіту доповідав перед журналістами, і кому дякував. Слухаємо. Я переконаний, що ті успіхи, які сьогодні є в Львівщині, це просто відображення єдиної позиції людей, народних депутатів, депутатів обласної ради, представників виконавчої влади. Ну, дивись, були подяки, так, було знову ж таки якесь таке натяк на вищу владу, так, на Київ. Скажи, чи ти почула якісь нотки політиканства у звіті голови області? Голова області дуже багато говорив про те, що вдалося. Направду, вдалося чимало, але не варто забувати, що і є проблеми в нашому регіоні. Ну, власне, багато депутатів також йому це закидали, так? Так, і депутати йому ще закидали, ну, обласна адміністрація – це велика установа. Багато департаментів, але ви подивіться на список виконувачих обов'язків. Ну, це велика кількість людей, які виконують обов'язки. Що це означає? Що вони підписують, але вони не мають повного права контролювати фінансами і розподілами.
Йому задавали конкретне запитання, чому немає людей на керівних посадах, які будуть виконувати свої обов'язки, тобто, а не ВО. Тобто якісь проблеми з менеджментом, так? Так. Знову ж таки, те, що ми бачимо постійно, проблеми з менеджментом, нехватка кадрів. Ну, що Олег Михайлович сказав, немає гідних, якщо я не помиляюся, так? Ну, але ж люди виконують. Оголосіть конкурс, запросіть. Давайте ми подивимося, якщо ця людина 3 роки працювала в ВО, то чому вона не може стати повноцінним керівником департаменту? Це дуже У нас цілі міністерства так працюють, так? Із очільником з позначкою ВО. Міністерства працюють, так, але ми говоримо зараз про область, яка себе позиціонує як однієї з найкращих, яка може, яка вдається, яка ремонтує найбільшу кількість доріг, яка впроваджує різноманітні проекти, які залучають велику кількість інвестицій, розвиває середній бізнес. До речі, от як ти думаєш, от Синютку не раз називали так улюбленцем Порошенка, і дійсно він його дуже часто хвалить, ну і власне є і досягнення, в принципі, дійсно, якими область може похвалитися, так само, як і її очільник. Але ось цих 12 голосів, які голосували за те, аби визнати роботу незадовільною. Так? Як ти думаєш, чому, власне, депутати вирішили проголосувати саме так? Невже настільки вагомі претензії до очільника області? Знаєш, тебе послухавши до голови ОДА, якби більше претензій, але тим не менше більшість депутатів підтримала, а тут якось зворотня ситуація. Чому так вийшло? Мені важко відповісти на це запитання. Для мене саме це було несподіванкою, тому що і Олег Михайлович, і всі депутати говорять про єдність, та про те, що не було попередніх каденціях, де обласна адміністрація і обласна рада це була структура, яка працювала разом воєдино. А тут виходить так, що все-таки десь комусь щось не дали, не вділили, не повірили і не зробили. Ну, зараз є дуже багато зауважень щодо перевірки комунальних закладів. Минулого року завдяки цій перевірці вдалося зекономити більше 100 мільйонів гривень. Це перевірили, там, умовно кажучи, 15 установ. На цій області більше сотні. Уявіть собі, зараз оголосили конкурс на керівників комунальних закладів медичних установ. Будуть також, до речі, цікаво, як буде цей конкурс проходити, так наш канал обов'язково буде слідкувати за цим. Зважаючи на те, що от почне медична реформа. Дякую тобі дуже, Марічко, і за твою сьогоднішню роботу в стінах облради, і за цей прямий ефір, за цю розмову. Нагадаю, з нами була Марія Шимацька, журналіст інформаційної години. Марія сьогодні весь день слідкувала за подіями в облраді.